хтось із вас ще відпочиває, хтось із вас вже готується до свята 1 вересня. А у нас все стабільно. Зараз я вам покажу, як починає будуватися 8-й будинок, продовжується 7-й і на фініші 6-й. Мене звати Ріма і традиційно з вами випуск ходобудівництва Paradise Avenue. Будинок номер 6. Секція 1. Завершили монтаж технічних дверей та ліфтових холів на 100%. Плитка в місцях загального користування укладена на всіх поверхах. Наразі ведуться роботи по укладанню плитки на підлогах холодних переходів. Продовжується монтаж радіаторів у квартирах. На 100% завершено декоративне оздоблення коридорів, триває фінішне фарбування і продовжується оздоблення вхідної групи. Секція номер 2. Плитка в коридорах укладена на всіх поверхах. На фінальному етапі декоративне оздоблення МЗК. Триває підготовка до фінішного фарбування стін на всіх поверхах. У квартирах встановлюються радіатори. Секція номер 3. Виконано укладання плитки на підлогах МЗК з 5 по 15 поверхи. На цих же поверхах йде підготовка до оздоблення коридорів. Вже на фініші уштукатурення сходових клітин. Триває підготовка до фінішного оздоблення. З 2 по 12 поверхи встановлено 60 дверей у квартири. На 50% виконано монтаж ревізійних люків. Це місця встановлення лічильників на коридорах. У секції номер 4 монтаж ревізійних люків завершено на 90%. Ведуться підготовчі роботи до оздоблення коридорів та укладання плитки на підлогу. У 5 секції монтаж ревізійних люків завершено на 90%. Виконано укладання плитки на підлогах МЗК з 2 по 15 поверхи. Декоративне оздоблення коридорів виконано на 60%. Розпочато роботи по оздобленню вхідної групи. Продовжується монтаж металевих огороджень сходових клітин. Будинок номер 7. У 1 секції виконується влаштування стін та пілонів котельні. У секціях 3, 4 та 5 завершено роботи зі зведення вертикальних елементів 9 поверху на 100% та розпочато влаштування плити перекриття над 9 поверхом. Продовжується кладка стін, монтаж сходових маршів та вентиляційних блоків. Будинок номер 8. У секціях 3, 4 та 5 завершено зведення вертикальних елементів та стін підвалу. Забетоновано фундаментну плиту на секціях 1 та 2, а це означає, що подушка повністю готова і зовсім скоро буде анонсовано старт продажу даного будинку. Повернемось до 6-го будинку, введення в експлуатацію якого заплановано в цьому році. Влаштуємо міні-рум-тур коридорами на поверхах з квартирами. Як ви бачите, обрано приємну кольорну гаму стін. Невдовзі коридори прикрасять і елементи освітлення з датчиками руху. Ось така у нас плитка на підлогах буде. Всі вхідні двері в квартири мають МДФ-накладки. Двері якісні, не потребують заміни, тож зовнішній вигляд коридорів залишиться гарним та в єдиному стилі. На сьогодні наш звіт з будівельного майданчику завершено. Будь ласка, слідкуйте за нашими соціальними мережами, в яких зовсім скоро ми анонсуємо старт нового будинку. Чекаємо вас у Paradise Avenue.